Поліція повідомила про підозру чоловіку, якому інкримінують наругу над могилами загиблих учасників АТО в Мені. Про це ЮА Чернігів сказала речниця поліції області Наталія Реберг. За її словами, у чоловіка вилучили ніж та ремінь зі слідами фарби, схожої на ту, якою розмалювали пам'ятники. Під час санкціонованого обшуку у підозрюваного вилучені речові докази, а також є покази свідків, які бачили чоловіка на цвинтарі того дня. Ліходієм виявився тричі раніше судимий житель Сновська, який мав конфлікти з законом через нанесення тяжких тілесних ушкоджень, замах на вбивство та підпал церкви. Наразі зловмиснику оголошено про підозру за частиною 3 статті 297 Кримінального кодексу України «Наруга над могилою». Таке правопорушення карається обмеженням волі на строк від 4 до 5 років або позбавлення волі від 4 до 7 років. Нагадаємо, в ніч на суботу, 21 вересня, на центральному кладовищі Мени невідомі пошкодили надгробні пам'ятники воїнам АТО Олександра Ільчишина, Вадима Жеребила, Сергія Титаренка, Максима Головатого та Олександра Ворони. Так вони виглядали зранку суботи на День міста Мени.